кант про Матір Божу Почаївську. Це реальні події, які відбулися в 1674 році, коли турецьке військо оточило Почаївський монастир. 3 дні і 3 ночі тривала облога Почаївського монастиря. Всі монахи і жителі міста Почаєва, які сховалися за брамою Почаївського монастиря, вся їхня зброя – це була молитва до Матері Божої Почаївської. І от на третю ніч відбулося чудо. Над хрестом Почаївського монастиря з'явився образ Матері Божої, а кулі, якими стріляли турки, почали повертатися в тих, хто стріляв. Отже, 1674 рік, турки під Почаївським монастирем. Ой, зійшла зоря вечорова, над Почаєвом стала. Ой, вийшло турецьке військо, як та чорна хмара. Ой, обступили та й окружили, без кляштори звинувати Матір Божою Почаївською хотіли завоювати. Отець жалізом з келії вийшов, сльозами вливає. Ой, ратуй, ратуй, Матір Божая, монастир загибає. Ой, не плач, не плач, отець жалізом, монастир не загине, мусимо стати чудом казати, монастир врятувати. Матір Божая на крижу стала, усім чудо показала, кулі вертала, турків бивала, ворватися не давала. Кулі вертала, турків бивала, ворватися не давала. Пізнали турки, та й недовірки, що то єсть Божая Мати. Підписалися до Почаєва, що куди не давати. Підписалися та й заприсягли, не будемо більше воювати. Тільки будемо Матері Божій за всяке дань давати. Тільки будемо Матері Божій за всяке дань давати. Ми християни, добрі люди, до Бога
Матері Божій, дай Почаївській, за вся врата поклоняймо. Матері Божій, дай Почаївській, за вся врата поклоняймо. Дай же Боже всім головам слухаючим та всьому народу християнському прожити в мирі, добрі і злагоді від нині і до скінчання віку. Наступне я для вас зіграю це камп кінець 18 століття. Камп називається «Хто кріпко на Бога уповає, тот недвижим смотрить на вся злая». Ви почуєте мову, це літературна мова кінця 18 століття, українська літературна мова кінця 18 століття. Такою мовою тоді писали такі офіціальні пісні, канти. Отже, «Хто кріпко на Бога уповає». Хто кріпко на Бога уповає, тот недвижим смотрить на вся земля, йому в народі надежить дни, не страшен мучитель звіродини. Не страшен із оплаканом пареши, ніже от южних стран віршу м'яши, погда він смертного страха полини, кіно Балетицький віжені волини, погда він смертного страха полини, Адріатицький віжені волини. А ще сокрушене розпадеться, він же сей муж погада содрогнеться, прах тіло розбіє падіше люди, а духа не може і двинути. О Боже, кріпкая наша село, Твоє єдиного сиє діло, без тебе і тує ми ужасни, при тобі і сам Ісак не страшний. Хто крепко на Бога уповає, тот недвижим смотрить на вся зоя, йому ні в народі надежи підели, не страшен і мучитель звіродини, йому ні в народі надежи підели, не страшен і мучитель звіродини.
зараз я для вас заспіваю. Це така традиційна вірницька пісня. Називається «Сирітка». Є дуже багато варіантів, у всіх регіонах України співали «Сирітку». Я вам заспіваю якраз волинський варіант «Сирітки». Ну, до речі, хочу сказати декілька слів, що в Україні вважається такою відокремленою традицією саме волинська лірницька традиція. Волинські лірники, ця традиція існувала майже до нашого часу. Ще в 90-х роках ХХ століття були живі лірники, які мандрували Волинню. До речі, вони мандрували і по території Білорусі, тому що ми знаходимо свідчення того, що волинські лірники, територія, якою вони мандрували, доходила до Вільнюса, до Мінська. На південь вони мандрували до Почаєва, до Збаража, а на північ доходили аж до Литви, тому Білорусь це була та територія, якою теж мандрували волинські лірники. І от зараз ви почуєте одну із найбільш таких популярних лірницьких пісень про сирітку. Нещасна година на світі настала, не одна сірота, без матері зостала. Як пошла сірота по світу блукати, як пошла сірота по світу блукати, одізвався янгол, як родная мати. О, як дочко плаче на моєму груді, ой, Боже, я сирота, возьми мене на сон.